Доброго дня, шановні хлопчики і дівчатка. Закінчується березень. Сьогодні 30-те, завтра 31-ше. Сьогодні ще тепло, плюс 12. Завтра буде прохолодно, лише 5. І можуть бути заморозки вночі. Абрикоси цвітуть. Люди займаються спортом. Більшість на карантині вдома. Все правильно. Але ми не можемо забувати про спорт. Займайтеся спортом. Підтримуйте свій імунітет. Всім оптимізму. Гарного настрою. До побачення. Зустрінемося після карантину.